Параграф 11. Державна територія і кордони. Державна територія України. Площа території України становить 603,7 тисяч кілометрів квадратних. За європейськими мірками вона належить до великих держав, за світовими до середніх. За розмірами території Україна, яка займає майже 6% площі Європи, є найбільшою серед країн, що повністю лежать у цій частині світу. У світі вона є 44-ю за розмірами території. Державна територія. Це певна частина земної поверхні, що належить країні та обмежена державним кордоном. Державна територія охоплює суходіл, внутрішні води, територіальні води, надра суходолу і шельфу під морськими водами, що належать країні. Повітряний простір над суходолом і водами, умовні території. Суходіл може бути материковим і острівним. Україна континентальна країна. Їй належать лише декілька дуже малих за площею островів: Берючий, Джайлгач та інші, що розташовані поблизу узбережжя, а то й сполучені з ним піщаними косами, і тільки острів Зміїни віддалений від берега на 35 кілометрів. Внутрішні води це річки, озера, водосховища, канали в межах суходолу. До них також належать деякі морські води, а саме акваторії портів, бухти, затоки і лимани, які далеко врізаються в суходіл і береги, яких повністю належать Україні, наприклад, води Дніпровського лиману. Територіальними водами називають смугу вод у морях, затоках, протоках завширшки до 12 морських миль приблизно 22,2 кілометра від берегової лінії материка і островів. Україна має територіальні води в Чорному морі, найширшій частині Каркініцької затоки. За територіальними водами лежить так зване відкрите море, яке є нейтральним для судноплавства. А у внутрішніх і територіальних водах України судноплавство та будь-яка інша діяльність, вилов риби, видобуток корисних копалень цілком регулюються законами нашої держави. Кершинська протока розділена на територіальні води України і Росії лінією, рівно віддаленою від берегів. Азовське море поки що не розділене між Україною та Росією. Це питання має бути врегульовано. Умовними територіями є посольства України в інших державах, а також морські судна і літаки під українським прапором, що перебувають за межами України. Державні кордони Державний кордон відділяє територію однієї країни від території інших країн або відкритого моря. Він є лінією, яку ми бачимо на карті. І уявною вертикальною поверхнею, що проходить через цю лінію і обмежує земну поверхню надра і повітряний простір. Для визначення і проведення ліній кордонів держави здійснюють їх делімітацію і демаркацію. На суходолі лінія кордону закріплюється спеціальними знаками. На морі вона умовна і проходить зовнішньою межею територіальних вод. Україна межує із сімома державами: на сході і північному сході з Росією, на півночі Білорусю, на заході Польщею, Словаччиною і Угорщиною, на південному заході Румунією, на двох відтинках та Молдовою. Морський кордон Україна має з Румунією і Росією. Відкрите море на півдні відділяє нашу країну від трьох інших причорноморських держав Болгарії, Туреччини, Грузії. Загальна протяжність кордонів України становить майже 7 тисяч кілометрів. 80% з них припадає на сухопутну частину. Повністю узгодженими і демаркованими є кордони із західними сусідами, а з країнами колишнього СРСР і насамперед з Росією Україна змушена демаркувати кордон в односторонньому порядку. Місцевість на кордонах є переважно рівнинною і лише на відтинку 440 км кілометрів гірською з Румунією і Словаччиною і Польщею. Майже третина державних кордонів України проходить по річках і каналах. Найдовшими прикордонними річками є Західний Буг, Дністер, Дніпро, Тиса, Дунай. Крайні точки та центри території. Крайними точками території України є на заході село Соломонове поблизу міста Чоп Ужгородського району Закарпатської області, на сході село Рання Зоря, колишня червона зірка. Міловського району Луганської області, на півночі, урочище Петрівське, в околицях села Грем'яч, Новгород, Сіверського району Чернігівської області, на півдні Мис Сарич, Айер Крим. Територія України має нескладну конфігурацію і є некомпактною. Максимальна її протяжність. Із сходу на схід 1316 кілометрів, значно більше ніж з півночі на південь, 893 кілометри. Крім крайніх географи визначили місце знаходження точок, що символізують центр країни. Залежно від методики розрахунків, таких центрів країни може бути декілька. Так, геометричний центр України, точка перетину середніх для неї паралелі і меридіана, розташований на околиці селища Добровеличківка Кіровоградської області. Географічним центром України вважає точку на околиці села Мар'янівка поблизу міста Шпола Черкаської області. Її визначили як центр ваги фігури, що має форму території України. Політичним центром країни є її столиця місто Київ. Він лежить приблизно на однаковій відстані від західних і східних околиць держави, однак зміщений далеко на північ від її центральних точок. Запам'ятайте, площа території України становить 603,7 тисяч кілометрів квадратних. Вона є найбільшою за площею країни, яка повністю розташована в Європі. Державна територія охоплює суходіл, внутрішні води, територіальні води, надра суходолую, шельфу, що належить країні, повітряний простір над суходолом і водами, умовні території. Україна межує із сімома державами: Росією, Білорусію, Польщею, Словаччиною, Горщиною, Румунією та Молдовою. Крайні точки України на заході, селище Соломонове, Закарпатська область, на сході селище Рання, Зоря, Луганська область, на півночі, урочище, Петрівське біля сел, селище Грим'я, Чернігівська область, на півдні, мис, Сарич, Аєр, Крим.